Голосування на виборчій дільниці 650-626 йде у звичайному режимі. Тут створені всі передбачені законом умови. Комісія розпочала свою роботу рівно о 8:00 без запізнень. Кабіни для голосування теж облаштовані. У кожній є світло, ручки, що пишуть. Втім, як нарікає голова виборчої комісії, до кабін не зробили пандуси. Та, на щастя, у даному окрузі виборців на візках немає. Тому проголосувати змогли усі охочі. Таких на 12-ту годину дня було 176 із 1285 виборців, що значаться у списках. А отже, явка виборців дуже низька – всього 13%. Люди мало інформовані за кандидатів у депутати, тому що в нас стенди стоять геть пусті, там, де повинні висіти плакати. Прийшли люди і сказали, ми не знаємо, за кого ми голосуємо. На цій, як і на всіх інших виборчих дільницях, були присутні спостерігачі від різних політичних партій, що обираються. Вони заявляли із впевненістю, що виборчий процес відбувається у відповідності до законодавства України. Голосування проходить чесно, прозоро та демократично. Спокійно все, хоч і з паличками, хоч і сліпі, хоч і якісь, ну хто-то щось ставить галочки, відмічає, все спокійно. На голосування херсонці приходили цілими родинами, часто разом із дітьми. Можливо, вони віддали голоси за різних кандидатів та за різні політичні сили. Втім, об'єднувало їх одне – бажання жити з миром в красивому та комфортному місті. За благополуччя, за будущее хороших моїх дітей і внуків. Хочу, щоб щастя було на Україні. Люблю свою країну. Ну, а що ще можна сказати? Як кожен чоловік. Я хочу, щоб ми всі жили добре. За мир. За що? За благополуччя народу. Своєго теж. Відповідно, внуків. А за що ще можна голосувати? То, що територіальна комісія допускає однофамільців, причому знає, що це сознательно, я думаю, що людей пожилого віку можуть ввести в заблуждення. О 8:00 вечора голосування припиниться і розпочнеться підрахунок голосів. Попри те, що результати виборів стануть попередньо відомими вже завтра, Центральна виборча комісія має право оголосити їх офіційно у 5-денний термін, тобто до 4 листопада включно.